Виставка зразків спецтехніки і озброєння, виступ військового оркестру, розмальовка малечої службових автівок та селфі з правоохоронцями. У Дніпрі весело і з розмахом відсвяткували 6-ту річницю створення Національної поліції України. Як правоохоронці відзначили професійне свято разом з пересічними дніпрянами, на власні очі бачила і знімальна група «Відкритого». Слідчі, патрульні, працівники спецпідрозділів та кінологи з чотирилапими помічниками. До професійного свята Дня Нацполіції на Троїцькій площі у Дніпрі вишикувались десятки вільних від служби поліцейських. Особливим цей день був і для Данила Іотова. Він служить у поліції 6 років. Чоловік зізнається, буває нелегко, проте за цей час жодного разу не пожалкував про свій вибір. Більше всього в роботі подобається спілкування з людьми. То, что непосредственно ты видишь как бы результаты своей деятельности, то, что люди становятся благодарными, то, что порядок происходит, как бы становится более безопасно на дороге. На урочистостях поліціянти вшанували хвилиною мовчання колег, які загинули при виконанні службових обов'язків, та вручили грамоти і цінні подарунки тим, хто гідно продовжує їхню справу. Загалом відзначили понад 300 правоохоронців Дніпропетровщини. Нагороджували тих працівників поліції, які досягли високих результатів оперативно-службової діяльності, розкрили певні резонансні злочини, досягли певних результатів в охороні громадського порядку та запобіганні злочинів. На своє свято поліціянти запросили всіх охочих. Подбали, аби було цікаво та весело і маленьким дніпрянам. Вони не лише поспілкувалися з копами та подружилися зі службовими собаками. Малеча також із задоволенням розмалювала службові автівки поліції. А ще на гостей поліцейського свята чекала виставка зразків сучасної спецтехніки і озброєння та засобів індивідуального захисту. Родзинкою святкування став виступ військового оркестру Збройних сил України. Дніпрянам свято припало до душі, а для 7-річного Кирила близьке знайомство з роботою поліцейського стало доленосним. Я хочу стати поліцейським, щоб в будущому навіть преступників і захищати людей. Нам дуже подобався оркестр. Ребенок увлікається музикою, да, ми пострілили духовий оркестр, він теж грає на саксофоні, і ну, йому було цікаво, і мені теж. Я б хотів виставку, щоб подивитися на різні види оружия. Мені подобалось зробити з дробовиками. На Дніпропетровщині закон та порядок загалом захищають понад 8 тисяч поліціянтів. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».